Tascombank – один із найстаріших комерційних банків України, який функціонує з 1989 року, у 2004-му приєднався до групи TAS і на сьогодні у топ-20 кращих установ України, тепер представлений і на Закарпатті. У Мукачеві відділення банку відкрили по вулиці Валенберга. Зручно в ньому користуватися як підприємець, дуже високі ставочки в них на депозити, можна користуватися просто рахуночками. Подобається якість обслуговування, подобаються продукти, які дають для фізичних осіб компетентність, обізнаність у банківських продуктах. Відповідно, як клієнта у мене є хороша довіра. Мукачево обрали не випадково, адже місто – бізнес-центр краю. Клієнтам банку пропонують весь спектр банківських послуг, який нині присутній на ринку. Починаючи від просто комунального платежа, закінчується там великим бізнес-кредитом. Да? Там, звісно, ми обслуговуємо і роздрібного клієнта, і малий бізнес, і корпоративного, і, звісно, також і підприємці нам цікаві. Європейські стандарти і наше українське хороше радушіє до наших клієнтів. До відкриття відділення банк підготував для клієнтів різноманітні акційні та бонусні програми. Потрібно думати про наших людей і дати їм можливість відчути ті стандарти банківського обслуговування, які на сьогоднішній момент ми можемо їм надати. Мукачівське відділення – перша ластівка у розвитку банку на Закарпатті. Наступний крок – відкриття відділення у обласному центрі.